Всім привіт! Зняв молотенка із тумби, він не стоїть, і посилюю тумбу. Зараз покажу, що вже зробив. Ось так вона зараз виглядає. Вже зробив ось це дно. У мене багато відходів від різної сталюки, там товщиною 2 мм, 3 мм, бо я коли ріжу шоломи або обладунки, залишаються такі штуки, які і дуже образливо не хочеться викидати. Але вони у мене лежать там роками, наприклад. І іноді я просто здаю це на металолом. А тепер я беру ці обрізки і роблю до своєї тумби сторони. Наприклад, ось ця трикутка у мене сюди стане. Ось так буду зашивати все. Да, ось так я зашью. У мене образується така здоровенна коробка. Спочатку я насиплю туди щебня. От, у мене збільшиться маса нижньої частини і спробую запустити молот. Молот з великою натяжкою. Молотенок. Це у мене молотенок. Тому що коли я стою біля нього, іноді в кадрі він виглядає як нормальний молот, але насправді оно він. Бачите? Він мені, по пояс просто. Вибачаюсь за те, що в кадрі я проводжу зварювальні роботи у шльопках та шортах. Це не є правильно. Так ви отримаєте опіки від випромінювання, а також можете отримати опіки від того, що летять розпечені іскри. Фух, готово? Здається. Ви не повірите. Ось це сталь 66 МН4. Це кусок листа, який приїхав колись із Китаю. Я з нього почав робити шоломи, армети. А потім виявилося, що це бракована сталь і шоломи лопаються. Причому доволі швидко. Через що мені прийшлося просто по-новому робити декілька шоломів дорогих. А один армет у мене так і залишився висіти там на стінці. Бо я знаю, що там 2-3 удара буде тріщина і людина, ну хазяїн, який буде в цьому шоломі, в общем, прийде до мене з претензіями. Тому прийшлося все перероблювати. І тепер ця сталюка у мене вже скільки тут 3 чи 4 роки лежала. І ось я нарешті її сюди притянув. Ось це кусочок сталь 3. Ну, сталь 3 і сталь 3, нічого такого. А ось це цибулечка. Сталь 45. Я з неї зараз не працюю. Ну, нормальна сталюка, вроді би, да? Але коли я роблю з неї шоломи, треба проводити закалку, по-перше, на масло, через що треба, щоб це масло було. Це масло регулярно там загоряється, воняєш, тиняєш, тин стоїть потім по всьому участку. Не хочу я з нею працювати. А ще раз на 10 шоломів, або два рази на 10 шоломів, при закалці воно лопається просто. Хлоп і лопнуло. Або не прикалились. Ну, зазвичай, от на 10 шоломів два випадки, коли просто шолом так закалив, чпок, там така тріщина довга. Все пробував і відпускати, відпалювати. 45 та сталь — це якийсь, блін, рулетка. Ідемо далі. Ось ці трикутнички — це 3 мм 30 ХГСА. Коли я роблю шоломи, я, може, казав, да? То у мене залишаються відрізки і доволі великі. Бо шолом вже там не виріжеш ніяку, ні половинку, нічого. А от у мене такі довгі такі надрізки залишаються, тому сюди їх використати якраз саме то. Фух. Здається, зварив. Треба його отсюда вивозити. Це у мене тачечка для балонів. Дуже спрощує життя, коли треба щось перевезти. А зараз ми перевеземо на ній тумбу. Поїхали. Thank you.
Так, ну це буде таке трохи тимчасове місце. Зараз сюди треба організувати щебінь і почепити по-новому молот. До речі, дивіться, раз тележка, візочок. Два візочок. Можу сказати, що це дуже зручно у майстерні, коли у вас ваш зварювальний апарат можна взяти і повезти з балоном. Тобто ви вимкнули все і потягнули, куди вам треба, де попрацювати. Іноді мені треба підварювати щось біля преса, то я просто приїхав сюди і все. І ось третій візок. Це я брав у компанії «Світ візків» «Мір тележок». Тому що, коли ви купляєте щось отакого плану, звичайне, ви отримуєте кусок лайна. Оця штука колись коштувала 1000 гривень чи 1500. Вона одразу почала сипатись, ми тут наварювали квадратики, підварювали, блін, ці бортики. В один прекрасний момент у нього щось там сталося з колесом, по-моєму, подшипники виламались, подшипники оці. Їх купити не можна, воно, блін, гівно, якщо ти купляєш, треба купляти два колеса коштують, блін, гривень 800, їх можна пробити, їх треба накачувати, коротше, кусок лайна. Почав шукати. Де ж купити нову? Позаходив по магазинах, по епіцентрах. Блін, реально, по 1500, по 2000 гривень коштувало. Але то просто, ну реально, ти його щупаєш, воно, блін, руками гнеться. Говно, блін, все. І ось хлопці роблять, причому можуть зробити вам більше, довше, глибше, блін. Колеса вам можуть порекомендувати. Значить, тут у мене колеса, які не накачуються. Я можу тут їздити по всіх оцих своїх обрізках гострих там, і нічого страшного не станеться. Люди інформують, тобто я подзвонив, сказав, що ось така проблема, мені треба щось, щоб не розвалювалося. Порекомендували, сказали, можемо трубу довше взяти, можемо тоньше взяти, товще буде дорожче, тоньше буде дешевше, хочете ось такі колеса, хочете інші колеса, хочете ще там в два рази дорожчі колеса. Все пояснили, все записали і зробили на замовлення, блін. Я не думав, що треба в 21-му сторіччі замовляти на замовлення по своїх бабажанках просто тележку, просто, блін, візочок звичайний. Вот, тому що все, що продається, це, блін, продається, ви попользуєтесь, блін, не знаю, там одне літо, і потім воно превращається в кусок лайна, який майже вже не працює. І мене прям бомбить із цього. І дуже класно, що можна замовити по нормальних грошах. Нормально, блін, тверду, міцну, гарний візор. Конструкція надійна. Цю трубу вони можуть брати посилену вам ставити, або звичайну можуть поставити. Тут посилено, нормально. Це проста конструкція, яку легко ремонтувати, якщо щось сталося. Так що рекомендую, посилання під відео. У мене від них вже цілих 3 девайси, які я просто купив. Це не реклама проплачена, просто я захотів сказати вам, що є люди, які щось роблять нормально, і ви можете у них щось замовити. Вот. Ось так у мене виглядає закат. Це я бачу з майстерні. Так, да, лелечки вже підросли. Але мені здається, вони ще не літають. Вони там тренуються, скачуть регулярно по своєму гнізді. Але ще не літають. Фух. Зараз будемо надягати. Трошки тут геморно, бо треба одразу попасти всіми чотирма отворами на молоті на всі болти. Іноді це не вдається з першого разу. Болти попали в свої отвори. Зараз доопускаємо.
Молот знову стоїть уже на своїй тумбі. Вона вже така, блін, важкенька. Я дуже сподіваюся, що його не буде зараз хитати, я зможу його поюзати наповну. Мені сьогодні сказали, що треба купити масло, оливу в'язкістю 68 одиниць по ISO. Більш в'язка олива, ніж зазвичай продаються у там, будівельних магазинах або там, де товари для дому. І так вийшло, що у мене якраз є схожа олива. Ось. До речі, тут є номер телефону, якщо що. Це олива ІГП-30. По класифікації ISO вона має 42 одиниці чи 48. Десь так. Тобто це мастило ще більш густіше, ніж те, що мені рекомендували. З цього, здається, можна зробити висновок, що цей варіант мастила, мабуть, буде кращий, але я не знаю. Мало ли, а вдруг із-за того, що воно дуже в'язке і там щось розірве, чи там, не знаю, щось зробиться цьому молоту. Я щось не додзвонився до них ще раз перепитати. Ладно, зараз спробую подзвонити знайомому, може він щось підскаже. Ти розбираєшся в оливі по ISO? Як думаєш, не буде молоду нічого, якщо трошки в'язкіше масло? Моя, мабуть, порада, не ви багато, навіть не пів бачка. Ага. Ви потрошечку. Чуєш, мені тут в коментарях ще написали, що якщо молод гріється приблизно до 60 або навіть 80 градусів, то це, типу, нормально взагалі. Це так приблизно? Ну так. Ну він просто так працює, тобто у нього так. Ага. Ну, ти його тільки почав юзати, тобто ти ще його, у нього пробігу особливо нема, тобто притреться трошки, єдине, що намагайся його змачувати, але дивись просто по тому, як він буде працювати, наприклад, я скажу, сильно багато почав, ти не вий, бо воно зразу не будилось. Я вже тут, я навіть шприц купив, вже, я тут як ділер стою. Ну, як варіант, шприцом, тобто, наприклад, один шприц, наприклад, там раз в 3 години, наприклад, чи раз в 4 години. Ну, хорошо, якраз зараз давай я спробую і ввечері, може, і відео викладу, скину. Так, додаємо оливу. Скільки тут цікаво буде. Цілий шприц, ого. Ніхрена собі, воно жре. Цілий шприц воно зіжрало. Ладно, я поки що один шприц додам. Попрацюємо. А, так, да, сказали, що оцей болтик регулює щось тут в маслосистемі, але поки що нема пояснення, що, куди, що треба робити, що повинно статись, коли я буду його крутити. Ну, такий методом навучного тику треба розбиратись. Долив масло, щоб було пів глазка. О, давайте ще покрутимо цей болтик. Поступово гріється, поки ще не нагрілось. Я ще мало працював. Ну, давайте
Пробуємо з цим розібратися. Наприклад, загнали болта туди, всередину, на 2 мм. Я йду включати молот, а ви дивіться, що тут буде зараз. Так, ну ми бачимо, що знову потекло, коли багато масла даю, одразу там через 2 хвилинки починає ляти звідти, плюс ми бачили, що я підносив зажигалочку і тут здуває просто нафіг одразу. І ще, коли я трохи різкіше нажимаю на педальку, то воно починає бити у кришку, отут от, шток іде вверх і б'є от сюди. І ще, мені здається, може там не чути, але зараз є якийсь такий звук, трошки як похрустування, що ли. Десь тут воно, чи як типу шкребе, чи може це система зі шківами так зараз відчувається. Можливо, це щось нові такі призвуки, тому що я поставив вже на таку основу гарну. Зараз я вже зміг побити сильно. Я думаю, що можна ще сильніше, але поки що мені не треба було. От. Поки що я ще акуратніше з ним працюю, стараюсь. Плюс це ж трохи мене лякає те, що іноді воно приходить в кришку. Зараз у мене триває діалог з постачальниками цього молоту. Я сподіваюся, що вони все-таки вирішать мою проблему. Думаю, мій досвід буде цікавий тим, хто планує купити молот, або має схожі проблеми зі своїм молотом.